Анастасія Погосова – багатодітна мама, бізнес-вумен, актриса-аматорка. Перша місіс України плюс сайз 2019. Представлятиме Україну на міжнародному конкурсі «Місіс Extraordinary of the World», що відбудеться в Індії. Доброго ранку. Доброго ранку. Такий в нас буде зараз гарна сторіночка нашого ранкового ефіру. Може, дівчата, я піду, а ви вже про своє про жіноче. Може, я піду, а ти вже як чоловік тут розкажеш. Так, хлопчики, дівчатка, не сваріться, починаємо ранок. О, все, прийшла Анастасія, все вирішила, всі наші проблеми. По-перше, вітаємо вас, звичайно, з перемогою. Це лише крок, я наскільки розумію, але вже великий крок. Скажем так, це для мене дуже великий крок, для усієї спільноти бодипозитиву, який лише рік в Україні, це маленький крок, але це маленький великий крок і для мене, і для них. Розкажіть, будь ласка, детальніше саме про оцей відбірковий етап, що відбувалося, як так сталося, що ми тепер маємо свого представника, свою представницю на глобальному івенті. Так, глобальну представницю на глобальному рівні. Треба сказати, що це новий рух в Україні, тому що рух бодипозитиву взагалі набирає оберти в світі, можна так сказати. І в нас в Україні він з'явився завдяки все ж таки телевізійній програмі, завдяки дизайнеру Андре Тану, який вперше вивів на екрани України жінок, які відрізняються від параметрів 90-60-90. І це були не просто жінки, це були моделі. І от одна з таких випускників оцього проєкту Андре Тану модель 1 плюс XL 1 плюс 1 Дарина Гордієнко і заснувала в Україні бодипозитив спільноту, жіночу таку спільноту, яка пропагує, я зараз скажу, що от як є і у феміністичному рухі в бодіпозитиві радикальні якісь віяння, то бодипозитив це не про те, що не потрібно за собою доглядати. Я представниця бодіпозитив спільноти, сижу перед вами, я доглянута. Я доглянута. Це не те, що не треба, це про сприйняття себе, свого тіла, таким, як воно є, і не підганяти його під стандарти. Процитую фразу, якою мене вразив ведучий радіоп'ятниця Леонід Потьомкін. Він сказав, що краса – це поняття. Ну, це поняття. А стандарти – це стереотипи. Отак, круто. Тобто, якраз бодипозитив спільнота, вона покликана змінити і взагалі стандарти краси. Тобто, звільняючи красу від стереотипів. Для української жінки це прорив. Тому що українські жінки, вони ніколи не відрізнялися прозорістю тіл, а лише прозорістю погляду і розуму. Нам завжди було що показати світу. Так і коли є показувати, да. І український одяг, він підкреслює все в жінці. Таке поняття, як пазуха є в Україні, звісно, і воно було завжди. Тобто для українських жінок, які зараз можуть показати себе на світовому рівні, саме в проєкті «Неординарна місіс», а тим більше для місіс, бо цей конкурс, він розрахований на жінок від 40 до 65 років. Конкурсів взагалі дуже мало для жінок такого віку, тому що знову таки існують стереотипи. Жінка в певному віці має вже займатися городом, дітьми і сваритися у соціальних закладах. Так воно і є. Мені смішно від того, що хтось так досі думає. Дуже багато людей так думають. І от саме знову таки бодіпозитив спільнота хоче змінити і це ставлення. Не взагалі до жінки, до людини. Зараз уже завдяки новим технологіям, тому що наше життя покращилося, ми краще їмо, ми займаємося там різними видами спорту, хтось. Я не займаюся, але я дуже люблю танці. Ми любимо активності всілякі, там велосипеди люди люблять, сплавають. Тобто люди живуть довше, виглядають краще, вони рухаються в світі швидше. І тому вже сиди дома, жінко. Бо ти стара. Знаєте, коли я вперше подала анкету, а я подавала анкету на модель XL, там була такий момент, що вони відбирали дівчат певного віку. Вони це не афішували, але такий
Нюанс був. Ну, тому що ці дівчата, вони продовжують свою кар'єру в модельних агентствах світових, і там є певний віковий ценз, все ж таки існує. І зараз це вже потрошку перестає бути актуальним, цей віковий ценз, але був. І коли мені надійшов такий лист, що там, вибачте, що якщо ви переможете, треба буде підписати контракт з модельною агенцією, а вони там мають віковий ценз, ну так толерантно мені пояснили, але моя донька, вона це все вивела в одну фразу. «Мамо моя, ти вже стара». Ну, з пісні. Я весела і молода. І я тоді так замислилася саме над цим питанням. Це мене дуже образило, чому хтось має вирішувати, що мені робити, а що мені не робити. І отакий дух бунтарства мене привів в спільноту бодипозитиву. Це, ну, звісно, все в нас в столиці акумулюється, і дівчата це вперше в столиці, але я познайомилася з ними в Одесі. Вони привертали увагу такими акціями. Вони пройшлися по торгівельному центру у купальниках своїми красивими формами. І всі їм казали, ну нащо ви це робите? Але я хочу сказати, що для того, щоб тебе почули у натовпі, треба встати на камінчик і закричати. От ці всі акції, оцей конкурс, що відбувся для жінок за 40 і за 80 кілограм, як я кажу, для бодипозитивних жінок, тому що там були і не XL на самому ділі, моделі. Була жінка, якій вже близько 70 років, але вона настільки любе життя і настільки гарно виглядає, і вона взагалі продюсер жіночої дорослої групи. Тобто там були дуже цікаві жінки, кожна особистість. І багато от, з ким познайомилися. Цей конкурс – це камінчик, з якого спільнота хоче заявити, що стандартів немає. Немає поняття вже пізно, тобі вже пізно. Немає такого поняття. Тому я прийняла участь в цьому конкурсі для того, щоб стати рупором. Я вмію розмовляти, я вмію презентувати щось, тому я допоможу, ставши на цей камінчик конкурсу в цьому титулі, допоможу іншим, отим дівчаткам, які сидять зараз у інтернеті, бачать якісь картинки, не відповідаючи шаблонні дійсності, і починають себе змінювати, але змінювати себе як? Вони ж не змінюють внутрішній світ. Вони змінюють лише обгортку. І через 2-3 роки обгортка змінилася. Добре, в нас буквально декілька хвилин. Як же себе змінити все ж таки? Внутрішнє. Всі зміни тільки внутрішня людина. Я дуже змінилася після цього конкурсу. Пройшло трохи, 2 дні пройшло, а я вже інша. Тому що я ставлю собі інші цілі. Я по-іншому подивилася на деякі речі, поспілкувавшись з жінками іншими там, я навіть стала кращою. Чому? Раніше я там вважала, що ой, ну це можна, а це вже перебір. І робила якісь оціночні судження людям. І зараз я перед тим, як щось висловити людині, я думаю, а це не моя особиста оцінка, я не ображую її зараз цією оцінкою, тому що я вичитала таку фразу, вона мені дуже подобалася, каже, знаєш, чим твоє, як буде російською, як чим твоя особиста думка відрізняється від піци? Піцу я замовляла. От іноді хочеться сказати людям, які ставлять якісь оціночні судження, що не будьте тою піцею, яку не замовляли. Не доставляйте своє особисте завжди усім в оціночному судженні. Тому що деякі судження, вони руйнують, по-перше, психіку дівчат, хлопчиків нашого прийдешнього покоління. А я, як багатодітна мама, переймаюся цією історією. Так. Ми не можемо закінчити спілкування з вами без останньої прикраси так. Вашого образу. Ви знаєте, це не єдина корона. Як це екстраординарний конкурс, то корони було дві. Угу. Це вироби, витвори українських майстринь, що підтримують бодипозитив спільноту. І чим ця корона? Вона мені дуже подобається, тому що вона відрізняється від усіх корон. Це усіх точно. Королев світу, тому що це хендмейд, це шовк, це ручне опалювання шовку, це технологія, і вона дуже гарна. От я її зараз вдягну з задоволенням, і ну, зразу все. Дивіться, я зразу королева, просто українська королева. Попереду багато підготовки, і я вже можу на весь світ подивитися
таким українським поглядом, отак з класкою. Це точно. Все, я вже, і мені вже здається, що я щось зробив не так, і мене будуть сварити. Так, і все. І весь світ може побачити, що Україна, в наших руках. Україна поважна, гарна, нескорена і дуже буде позитивна. Це точно. Дякую вам за цей настрій, за цю всю красу, яку ви принесли разом із собою, як внутрішню, так і зовнішню. Дуже приємно було з вами спілкуватися. І взагалі, бачите, ми навіть мало вам запитань ставили, тому що ви настільки відкрита людина. Нам так було дуже легко спілкуватися, просто варто було це послухати. Дякуємо ще раз. А вам дякуємо за гарний ранок. Ще один гарний ранок в моєму житті. Нагадаємо нашим глядачам, що в нашій студії була Анастасія Погусова, багатодітна мама, бізнес-вумен, актриса-аматорка, перша місіс України плюс сайз 2019. Чекаємо вас з перемогою, бажаємо вам успіхів. Дякую.